Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. У Кобловому люди перекрили дорогу в знак протесту проти обмеження часу роботи нічних розважальних закладів. У Миколаєві нагородили 16 матерів-героїнь. Миколаївський театр «Ляльок» відкрив театральний майданчик на свіжому повітрі. МФК «Миколаїв» зіграв проти київської оболоні «Бровар». На трасі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ біля автостанції Кобливе влаштували акцію протесту представники бізнесу курортного селища Кобливе. Люди вимагають скасувати обмеження роботи розважальних закладів після 23:00. Вікторія Власенко, організаторка акції, каже, вводити обмеження роботи закладів нелогічно. За її словами, тут зібралося 2 сотні протестувальників. Люди ходять пішохідним переходом. Транспорт пропускають кожні 15-20 хвилин. Долучився до акції Даніїл Тищенко, співробітник караоке-клубу. Тут люди, які можуть залишитися без роботи через те, що ввели таку поправку, що потрібно закриватися о 23-й годині і ніякі розважальні заходи не можуть відбуватись після 23-ї. Відповідно, люди не можуть відпочивати. Ну ось ми намагаємось донести, що половина людей залишиться без роботи. Як це? Що вірус починає лютувати тільки після 23-ї вечора? Цілий день він не поширюється? За правопорядком слідкує поліція діалогу. О 17:00 протестувальники звільнили пішохідний перехід та вишикувалися на узбіччі. Цель даної мирної акції. Мета даної мирної акції – звернути на себе увагу, щоб нас почули з приводу коригування в постанові Кабінету міністрів від середи минулого тижня, де обмежена робота ресторанів, кафе і нічних клубів після 23:00. Прохання зробити пом'якшення. На вимогу людей приїхав голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Стаднік. Давайте зробимо так, як воно повинно бути. Є ініціативна група. Будь ласка, розблокуйте дорогу. У мене до вас велике прохання, тому що всі інші люди, які рухаються цією трасою, не винні і вони точно так само мають право на вільне пересування. Тому давайте не будемо створювати нікому труднощів. Давайте виберемо час завтра-післязавтра. Організуйте робочу групу. Ми зустрінемося завтра, щоб не відкладати на післязавтра і приймемо якісь правильні речі. О 18:00 акція закінчилася. Протестувальники звільнили дорогу. Завтра зустрінуться з головою облдержадміністрації ще раз. Час поки що узгоджується. Світлана Кльосова, Ніна Булах. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Станом на 13 липня в Миколаївській області виявлено 5 нових випадків COVID-19. За добу померла одна людина. Про це повідомила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Ситуація змінилася в нас в місті Миколаєві. Загалом ми маємо 88 осіб, там додалося 2 людини. Це молодий хлопець 19 років та жінка 68 років. Також ситуація змінилася в місті Первомайськ. Загалом ми маємо 22 особи, там додалось 3 особи. Це 2 чоловіки 77 до 73 років, а також жінка 69 років. Всі хворі, окрім чоловіка з Первомайська, який має 77 років, знаходяться на амбулаторному лікуванні, тобто вдома. Тільки цей чоловік знаходиться на лікуванні в лікарні. Також найбільша кількість захворівших у нас залишається в Южноукраїнську, це 138 осіб, та в Доманівському районі це 78 осіб. Найменша кількість – це Баштанський, Березнегуватський, Веселинівський, Миколаївський, Очаківський та Снігурівський райони по одній особі. На сьогодні зареєстрований 1 летальний випадок. Загалом ми вже маємо 12 осіб, що померли. Це чоловік із міста Первомайська 1950 року народження. Захворів він 24 червня. На лікування до Первомайської ЦРЛ поступив 28 червня. І 12.07 він помер. Президент України з нагоди Дня родини підписав указ про присвоєння почесного звання мати-героїня 16 жителькам Миколаївщини. Відзнаки жінки отримали сьогодні.
Мама шістьох доньок Ганна Кузьміна. Жінка працювала в проєктному інституті, цікавилась медициною, вивчала психологію та теологію, завжди намагається самовдосконалюватись, пише вірші та прозу. Нині жінка працює у медичній лабораторії та займається вихованням доньок. Мій батько колись казав, що якщо Бог дає дитину, він дає і на дитину. Старшій доньці Ганни Кузьміної 29 років, молодшій – 4,5. Жінка говорить, найголовніше – сприймати кожну дитину як особистість. Всі ми робимо помилки. Дорослі завжди роблять помилки, але собі вони їх чомусь прощають. А коли дитина не робить помилки, дорослі всі накидаються і розривають дитину. А цього робити ніяк не можна. У вихованні дітей жінка користується правилом. Ніколи не забувай, що ти був сам підростком і дитиною. І що ти сам, що ти творив, коли ти, і як ти батькам своїм докучав. Нізя забувати, як ми саме росли. Нізя. Мама навчає найкращому, говорить Альона Кузьміна. Мене мама навчила не боятися стояти на сцені, говорити на камеру. І не боятися розмовляти з різними людьми. Найчастіше, говорить мама, відпускати дівчат в доросле життя. Був такий період, що було тяжко. Я зрозуміла, що вони виросли. І я їм сказала, що все, до 18 ви мої, після 18 ви свої. У вас своє життя, вам треба жити самим, треба набивати шишки свої, і я ваше життя прожити не можу. Про велику і дружню родину доньки Ганни говорять, щасливі, що виросли саме в ній. Коли я вже переїхала до чоловіка жити, я зрозуміла на той момент, що у мене найкраща сім'я в світі просто. Якщо якась ситуація, можна позвонити одній сестрі, другій, третій, мамі позвонити. І коли велика сім'я, ти знаєш, ти можеш прийти, і тебе просто напросто всі обіймуть, і стане краще. У дитинці ти цього не ціниш, що так багато дітей, думаєш, ну так було. Швидше би поїхати кудись далеко і надовго. Чи ось там один, там у нього все є, там чи два. А коли вже це перестаєш от зараз, то це дуже ціною, от як сестра сказала, що ти зрозумієш, що це твоя родина. Сьогодні Ганна Кузьміна отримала звання мати-героїня. Говорить, надзвичайно цим пишається. Я відчуваю гордість за себе, за своїх дітей, за свою родину. І слава Богу, що Бог допомагав нам, давав нам сили, давав нам фінансування і учив мудрості в воспитанні своїх дітей. Звання мати-героїні сьогодні отримали 16 жінок з Миколаївщини. Звання мати-героїні може отримати тільки жінка, яка народила більше 5 дітей і виховала їх до 8-річного віку. З боку держави є підтримка матерів, вони одноразово отримують допомогу у розмірі 10 мінімальних виплат, тобто це 21 020 гривень вони отримують одноразово за це звання, ну і потім подальшому будуть отримувати певні пільги до пенсії, до інших державних виплат. Загалом на Миколаївщині статус матері-героїні мають майже 1500 жінок. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївські десантники увійшли до числа переможців фахового змагання на кращий танковий розрахунок операції Об'єднаних сил. Команда здобула друге місце у категорії протитанкового розрахунку «Фагот» та третє у категорії легкого переносного комплексу «Корсар». У програмі декілька етапів. Десантники демонстрували вміння витримувати тривалі фізичні навантаження, долали смугу перешкод, виконували вправи зі стрілецькою зброєю. Фінальним етапом змагань стали бойові пуски ракет. Хлопці займалися. По-перше, там був спортивний етап. Нам доводилося бігати, доводилося долати смугу перешкод, евакуювати умовного пораненого, там в умовах задимлення, там військова така от прикладна лінія була, яку треба було долати в повному спорядженні. Потім, відповідно, воїни змагалися у своїх спеціальних номінаціях, тобто переміщення на бойову позицію, розгортання, націлювання. І вже третій
фізичний етап, то практичний етап, це були практичні пуски керованих ракет. Ну, наш результат – це друге і третє місце у категорії протитанковий комплекс «Фагот» і третє місце у протитанковий комплекс «Корсар». До змагань залучалися розрахунки «Штурм-С», протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», «Корсар», «Фагот», «Конкурс». Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. Єдиний в Україні музей ракетних військ стратегічного призначення розміщений у Первомайську. В рамках другого інформаційного туру «Мандруй Україну, мандруй Миколаївщиною» його відвідали журналісти Миколаєва. Миколаївець Андрій Нерода разом з сином Мирославом вперше потрапили до музею ракетних військ. Андрій розповідає, дитина цікавиться військовою історією та технікою. Рік мріяв побачити справжні ракети, тому в рамках прес-туру вони приїхали до Первомайську. Найбільше сподобалася мені величезна ракета та під землею. Навіть для мене, як для дорослого, який вже бачив дуже багато зброї, багато всього, я скажу чесно, що дуже вражаюче. І взагалі, якщо подивитись, скільки тут зібрано, то я думаю, що це дуже красиве туристичне місце. Інформаційний тур «Мандруй Україною, мандруй Миколаївщиною» входить до програми розвитку туризму Миколаївської області. Реалізує її управління молоді та спорту. Мета – популяризація туристичних об'єктів Миколаївської області. Це вже друга подорож туристичними об'єктами Миколаївщини. Цього разу маршрут складе з трьох локацій – Миколаївський аеропорт, що розташований у Новодеському районі, музей ракетних військ та село Мегія, що на Первомайщині. У цей тур запросили журналістів Миколаєва. Загалом 30 чоловік. Фінансується програма з обласного бюджету, розповідає начальник управління молоді та спорту Віктор Гінкул. Сьогодні туристична галузь повинна більше розвиватись і повинна більше бути інформація для наших туристів, не лише для мешканців Миколаївщини, а для мешканців України. Тому ми хочемо якомога більше розказати про свої об'єкти туристичні, для того, щоб більше було у нас туристів. Ракети і ракетні двигуни, техніка та засоби, які використовувалися при обслуговуванні ракетних комплексів, системи космічного зв'язку, озброєння, починаючи з періоду Другої світової війни тощо. Все це експонати музею ракетних військ стратегічного призначення, що у Первомайську. Сьогодні таких пам'яток в музеї нараховується близько 24 тисяч. Екскурсії проводять колишні офіцери. Майор запасу Едуард Сабітов курсантом тут стажувався, служив, після закінчення залишився працювати інженером-екскурсоводом. Розповідає про найбільший експонат музею – міжконтинентальну балістичну ракету «Сатана». За його словами, на момент створення цієї ракети аналогів їй у світі не було. Був розроблений на Южмаші в Дніпропетровській комплекс «Воєвода» з ракети, ось є написано, СС-18 і РС-20В. Значить, це міжконтинентальна балістична ракета з дальністю 15 тисяч кілометрів за 30 хвилин. Ракета має вес 211,5 тонн. Длина 34 метра, 3 метра в діаметрі. Із-за огромного вида специфічної окраски їй була присвоєна натовська номенклатура «Сатан», що означає «Д'явол». Одним із головних експонатів музею є бойова стартова позиція. Тут у первісному вигляді збережені шахтно-пускова установка глибиною 35 метрів і командний пункт з усіма приладами, обладнаннями і допоміжними механізмами ракетного комплексу. Ключ вставляється в місце ключа, да? І кнопочка, ніяка вона не красна. От нажимається сіренька кнопочка, розбіжність між нажатием двох номерів не повинна перевершати 2 секунд, тому що система заблокується, пуск провести буде невозможно. При пуску сработає сигналізація, заграється дежурний режим, видно, що це бойовий режим, красного заграється. Всі ракети пішли із шахти.
За туристичною привабливістю Миколаївщину можна розділити на кілька сегментів – унікальні ландшафти, історичний спадок та індустріальний туризм, розповідає кандидат історичних наук та заступник директора Миколаївського обласного краєзнавчого музею Валерій Чернявський. Проблемою чоловік називає відсутність інфраструктури на маршрутах. Інфраструктури туризму у нас в українській мові нема, на мій погляд. Оскільки, давайте візьмемо приклад Ольвії. Ольвія – це унікальний пам'ятка всеукраїнського масштабу. Більш ніде в Україні нема такому стані збереженості пам'ятки античної цивілізації. Але технічно ми не можемо доїхати до Ольвії і фактично її використання як важливого туристичного ресурсу неможливо без нормальних дорожніх комунікацій, хоча б на відрізці Миколаїв-Парутино. В рамках другого інформаційного туру «Мандруй Україною, мандруй Миколаївщиною» було розроблено туристичний маршрут до Миколаївського аеропорту та села Мегії. Про ці туристичні об'єкти ми розкажемо у наступних матеріалах. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Театр під відкритим небом. Казкою «Хитрий урок» Миколаївський академічний обласний театр «Ляльок» відкрив літній театральний майданчик. В історії театру це перша така практика. Спортивна 13. Територія колишнього санаторію «Комунар». Маленьких глядачів та їхніх батьків зустрічають ростові ляльки – моряк, гусениця та велетень. Перед початком вистави гостям роблять температурний скринінг. Літній майданчик театралу облаштовують вперше. Відкривають виставою «Хитрий урок», яку глядачам не показували більше року. Чому саме вона? По-перше, яскрава літня декорація. Приваблює і на фоні краєвидів чудових, зелених, тут вона саме гармонірується. Також вистава музична, вистава інтерактивна. Малята беруть участь у виставі, приймають участь у дії. І цю саме виставу дуже добре сприймають глядачі будь-де. Або у садочку, або на узбережжі, або у театрі. Вона дуже яскрава, цікава, весела, динамічна, музична. В цей час за кулісами готується до вистави акторка театру Сніжана Бойчук. Грає одну з головних ролей – хитрого та зухвалого зайця. Ви знаєте, цю виставу я граю вже 13 років, тому ми дуже, наприклад, я дуже переживала, тому що в плані того, що чи прийде, да, скажімо, глядач до нас. Бо так, дуже великий період, ми 3 місяці працювали, але працювали, скажімо, да, без глядача. І, звісно, кожен раз перед виходом вони тільки заряджають, скажімо так, дітки. Якщо б діточок не було, уже б тоді було б хвилювання. А так, і дивлюсь, просто є дітки з моєї студії театральної, тому це мене теж заряджає, і я буду максимально викладатися. Це дворічний Даніїл. Хлопчик вперше на виставі. Привів до театру малюка його хрещений батько Сергій Навруцький. Позвали знайомі, і я вирішив його з ним провести час просто. Бо ми мало проводимо часу, вирішив от сьогодні зробити йому такий вигул. Щоб йому було цікаво. По-перше, він перший раз на виставі буде, і взагалі, як він на це все відреагує, хоче побачити. Та якщо буде все добре, якщо йому сподобається, будемо ходити постійно. Якщо я переможу, то я отримую пиріг з морквою. Ой, не можу! Ой, не можу! А дражнитися некрасиво! Привела на виставу двох доньок Галина Жукова. Родина – постійні гості театру. Мати розповідає, під час карантину нудьгували без улюблених вистав. Це дуже класна вистава. Дівчата, коли трошки подивилися, сказали, що ми знаємо, бо ми читаємо казки, ми цю казочку знаємо, але коли воно театралізовано все, то це набагато цікавіше, ніж, звичайно, просто читати. Трирічній Діані у виставі сподобався зайчик. Веселий, веселий і який красивий. Вистава тривала 40 хвилин. Квитки придбали 100 людей. Літній театральний майданчик працюватиме щонеділі. Наступний спектакль «Золоте курча» відбудеться 19 липня. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Корабев проти пивоварів. У 23-му турі першої ліги з футболу муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» програв київський «Оболоні Бровар». Гості матчу київський футбольний клуб «Оболонь Бровар», які грали у зеленій формі, на третій хвилині зустрічі могли відкривати рахунок у матчі. Після передачі з правого флангу Ігоря Мединського Олександр Гуськов пробив над попереченою з 11 метрів. На 33-й хвилині матчу нападник «Оболоні Бровар» Олександр Батальський після довгої передачі верхом пробив вище воріт. Після передачі гравця Миколаєва Дмитра Ульянова за межами штрафного майданчику пробував у нижній кут воріт капітан команди Андрій Ковальов, але голкіпер гостей Назарій Федорівський врятував від пропущеного гола. На 71-й хвилині захисник Корабелів Богдан Куксенко зі штрафного пробив у створ воріт, але воротар Назарій Федорівський у стрибку відбив м'яч. На 74-й хвилині гості відкрили рахунок у матчі. Після подачі зі штрафного Ігор Мединський другим дотиком забив гол – 0-1. На 91-й хвилині бразильський півзахисник пивоварів Гуті після помилки захисників та голкіпера Корабелів встановив кінцевий рахунок у цьому матчі – 0-2. Після 23 зіграних матчів МФК «Миколаїв» знаходиться на 12-й позиції з 23 очками. «Оболонь Бровар» посідає 6-ту позицію з 42 очками. Наступний матч «Корабели» зіграють 15 липня на виїзді проти Кременчуцького «Кременя». На цьому наш випуск завершено. Бажаємо гарного вечора та хороших новин.